Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». «Живе телебачення» – це медіа-ресурс Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова» і ми знову говоримо про зцілення ран війни. Вони різні, і кожен їх по-своєму переживає. Але ті, хто приходять до нас до студії, іноді можуть порадити, як легше пережити ці стреси, як легше затягнути хоча б умовно ці рани і продовжувати жити, допомагаючи собі і допомагаючи людям навколо. Сьогодні ми будемо говорити про те, як не втрапити у пастку торгівлі людьми під час війни. Загалом, торгівля людьми – це ганебне явище, як для 21 століття. Але, на жаль, воно існує і особливо, вочевидь, загострюється якраз в час повномасштабної війни. Наша гостя – Марина Микитенко. Вона тренерка, лекторка, фахівчиня з проєкту «З протидії торгівлі людьми» благодійного фонду «Карітас Київ». Пані Марино, я вас вітаю в нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дякую, що прийшли, тому що ці поради безцінні. Люди іноді в таких умовах, коли хтось опиняється в біді з їхньої родини, вони безпомічні, вони не знають, де шукати опори, підтримки, але ваші фахові поради і програми, якими займається благодійний фонд «Карітас Київ», я думаю, стануть нам нагоді. Величезно дякуємо, що ви нас запросили. Так, дійсно, нам є що сказати, нам є про що поговорити. І, по-перше, з чого хотіла би я розпочати, що торгівля людьми – це дійсно соціально ганебне явище, і всі люди в ній є заручниками, вони не є злочинцями, а постраждалими. І тому наш основний меседж – це роз'яснити, допомогти і попередити потрапляння до цього ганебного явища. А особливо важко на сьогоднішній день це в стані війни. Це, ну, тому дійсно треба приділяти цьому увагу. Скажіть, які категорії людей найбільш вразливі в ракурсі цього питання? Які люди найчастіше стають жертвами торгівлі? Ви знаєте, це цікаве питання. І насправді проблема торгівлі людьми, вона не має ні віку, ні статі, ні соціального статусу, ні в залежності від рівня освіти. Будь-яка людина від дня свого народження до останнього свого дня може бути потенційною жертвою. Так, дійсно, є деякі розподіли, деякі категорії, які можуть потрапити, але це все також впливають, так би мовити, види експлуатації, які виділяються. Тобто це може бути трудова експлуатація, це може бути сексуальна експлуатація, це може бути незаконне донорство, сурогатне материнство, змушення до жебракування. Також є такий вид, як торгівля дітьми, тобто з різною метою. Те, що ми знаємо, що Російська Федерація в час повномасштабної війни викрала дуже багато наших дітей, це також ця категорія, яка, можливо, є потенційно десь схильною до того, що ці діти стануть жертвами торгівлі? Це величезний ризик, тому що якраз сьогодення наш стан, війна, вони також підпадають під цю тему. Чому? Тому що людей використовують в різних видах експлуатації, і люди на це самі не погоджуються, тому що це для людей це виживання, це можливість врятуватися і можливість врятувати своїх дітей, свої родини, своїх дітей. А також дуже великий ризик – це при виїзді з окупаційних територій, коли дітей відбирають, тобто з якою метою, я не можу таку, я не володію інформацією стосовно дій окупантів. Але відбирають, це ж вже потенційно невідомо, куди діти потраплять? Невідомо, так, невідомо. Але дійсно те, що випадки потрапляння, тобто випадки експлуатації є, це дійсно так. І зараз над цим працюють велика команда, спеціалісти, держава, громадські організації. І що, зокрема, як програму розробив чи пропонує людям благодійний фонд «Карітас Київ»? Програми, з якими працюєте ви? Благодійний фонд «Карітас Київ» дуже багато років вже реалізує проєкт з превентивної роботи, тобто попередження потрапляння до торгівців людьми і
паралельно, відповідно, виявлення людей, які постраждали, і, відповідно, їм допомога. Тобто Карітас Київ реалізує і працює в великому напрямку з протидії торгівлі людьми в трьох етапах. Тобто це попередження, виявлення і обов'язкова допомога. Угу. Тому що і наше суспільство повинно бути готовим до того, що прибрати стереотипи, що ці люди самі винні. Люди не винні, тому що людина повинна турбуватися про своє життя, здоров'я та свою безпеку. І тому вона завжди робить якісь дії для того, щоб вижити і зберегти себе та свою родину. Якщо перший етап попередження, то це, очевидь, якесь просвітництво, роз'яснення, як себе вести. Чи я правильно це розумію? Так, це дійсно так. І безпосередньо в нашому проєкті, в нашому фонді, я займаюся превентивною роботою. Ми робимо цікаві такі речі, поєднуємо теми, які діляться на безпечне працевлаштування, безпечна міграція, безпечне навчання. І зараз у нас є, так би мовити, ідея, новинка. Ми хочемо розробити таку тему, як безпечне волонтерство. Угу. Чому? Навіть волонтери бувають жертвами торгівлі людьми? Так. Чому? Тому що праця і волонтерство, а на сьогоднішній день це дуже розповсюджено, ми бачимо багато зборів, і людина повинна на підсвідомо розуміти, її, вона займається волонтерством, чи її використовують. Тому що, на жаль, злочинці, торгівці людьми, вони користуються нашим станом сьогодні вразливим, українців я маю на увазі, будь-якої людини, і тому йдуть на будь-які хитрощі. І ми про це повинні пам'ятати. І яким чином це ви проводите якісь тренінги, чи заняття, чи зустрічі з людьми, де роз'яснюєте оце попередження ваше, як не втрапити в халепу і не бути жертвою торгівлі? Це поєднання багатьох інструментів, починаючи від тренінгів, лекцій, семінари, такі, знаєте, звичайні робочі зустрічі, обговорення. І обов'язково це якісь ми робимо публікації, розповсюджуємо в соціальних мережах. Тобто там робимо звичайні прості публікації, там 5 правил безпеки, як себе поводити при мандрівці або при працевлаштуванні. А особливо я хотіла відзначити те, що ми закінчили. Ми таки розробили сет занять зі студентами, тому що їх чекає літній період, канікули, і, як так би мовити, студенти можуть шукати собі підробіток. Так, вони вже багато так. З них дорослі. І тому Знаємо, що навіть є такі програми Work and Travel, так? Я не знаю, чи вони існують, але принаймні були до повномасштабного вторгнення. Так, багато програм. Так само, як і програм, так і пошукових сайтів. І тому ми запускали такий сет занять, як правильно читати оголошення, як слухати на співбесіді, що тобі говорять, що тобі пропонують, і бути просто уважним. Цього дійсно достатньо уваги і обізнаності для того, щоб на першому рівні, так би мовити, захистити себе. Угу. Виявлення – це другий етап, так? Так. Як виявляється жертва людини, яка стала предметом торгівлі? Постраждала. Виявлення – це, так би мовити, якраз після цих превентивних заходів ми обов'язково надаємо контакти, куди потрібно звернутися. Перше, що про що я хотіла б сказати, і, мабуть, і зараз я звертаюся до наших глядачів, перше, ми зберігаємо анонімність і конфіденційність. Ми завжди залишаємо контакти, або зараз популяризуємо таку, я так би мовити, закриту Google анкету, де людина може залишити своє звернення, і наші спеціалісти, тобто тоді вже з нею сконтактовуються, запрошують. Таким чином. І ми ще, у нас є такі цікаві моменти, ми проводимо заняття самоідентифікації. Тому що, на жаль, стереотипність, що я сам винен, я сам на це погодився, вони впливають на наше розуміння, те, що дійсно, можливо, хтось, ми постраждали. Тому ми ще працюємо, це і у нас більше 10 тем, які ми охоплюємо в тренінговій роботі. Угу. І одна із них – це також робота на самоідентифікацію. Угу. І третій етап – це, вочевидь, уже робота з самими жертвами чи з їхніми родинами, аби допомогти їм якось адаптуватися, оговтатися, чи я неправильно розумію?
Все правильно? Так, як це відбувається? Це допомога. Допомога завжди спочатку йде як оцінка потреб. Чому людина потрапила? Що першочергового в неї немає? Що треба зробити для неї, щоб їй допомогло адаптуватися? Обов'язково це, якщо є така можливість, це прекрасна можливість, коли є родина, і вона долучається до процесу адаптації цієї людини, яка постраждала. Відповідно, це такий у нас розповсюджений спектр допомоги, починаючи від інформаційної, куди звернутися, щоб відновити документи, до супровід, чи то психологічна, юридична, так, як би мовити, соціально-економічна, це допомога на допомога придбати щось, що допоможе людині адаптуватися. Навіть допомога в оновленні документів. Чому? Тому що людина, можливо, не змогла оформитись на роботу офіційно, тому що вона, в неї вкрали паспорт. Ну, звичайно, така, знаєте, елементарна проблема. І це може стати ризиком, тому що вона потрапила до злочинців. А так, у людини документи в порядку, людина офіційно працевлаштовується. Ну, наприклад, це як приклад. А ще знаємо, що буває, що забирає працедавець документи, і людина певний час не може, ну, фактично потрапляє в рабське якесь становище. Чи бували у вас такі випадки? І якщо бували, то чи потрібно було тут відновлювати документи, чи все-таки вдавалося якось ці документи забрати? Ви знаєте, випадків бували різні, але справа в тому, що торгівля людьми – це кримінальна відповідальність для злочинців. І тому якби є такий момент, що і правоохоронні органи, тому що вони борються з торгівлею людьми, точніше, з злочинцями, там вже визначено, ну, може визначатися, чи є там, чи повертають документи, чи ні. А так в цілому, якщо громадський сектор, ми протидіємо і допомагаємо, а не боремось, то звичайне відновлення документів, тобто втрата документів в зв'язку з тим, що відбулося така дія, це, ну, якби втрата документів, і кожна людина має право на відновлення. Я так розумію, що для того, аби допомогти людині, яка стала жертвою торгівлі, потрібна співпраця з якимись міжнародними організаціями, адже дуже часто люди втрапляють в таку ситуацію саме тоді, коли вони не вдома, коли вони фактично безправні. Чи співпрацюєте ви з якимись міжнародними своїми партнерами? Це обов'язково, тому що торгівля людьми – це всесвітня проблема. І будь-яка країна має свої нормативні документи, які працюють на захист і на, ну, тобто на протидію. І сам навіть в Україні є закон України про протидію торгівлі людьми. І там, починаючи від правоохоронних органів, державних структур і громадських організацій, є чітко прописаний, ну, тобто чітко прописана співпраця. І тому, якщо стосується щось за кордону, то відповідно в кожній країні є посольство, консульство, є свої підрозділи, відділи громадських організацій, так би мовити, Caritas, це всесвіт, міжнародна організація, так, і по всьому світі в кожному куточку є своя спільнота, і тому таким чином ми спілкуємося, допомагаємо одному, якщо звернулися, якщо, наприклад, українець буде десь за кордоном, і там їм будуть допомагати, і потрібно буде повернутися, відповідно, у нас буде співпраця, спілкування. Ви самі вже згадали, що Caritas – це розгалужена мережа організацій, так? Ви у Києві. Тобто, якщо до вас звертаються люди, яким потрібна допомога, або їхні рідні, або вони стали жертвами торгівлі, ви не даєте послуги в Києві. Чи є такі послуги ще в Україні, фахівці, які працюють в цьому плані відстоювання прав людини, яка стала жертвою торгівлі? Це раз. А по-друге, те ж саме просвітництво, навчання на першому етапі, виявлення? Проблематику торгівлі людьми. Цією темою займаються багато організацій. Що стосується Caritas-у, мережі, в цьому напрямку працює Caritas Київ. Ми охоплюємо не тільки Київ, а Київська область, Чернігівська область, Житомирська область, Черкаська і Вінницька область. Також є Caritas Одеса,
Тобто і їхні, ну так, і там і ще їхні осередки, які організовують діяльність там в Одеській області. Тобто потім є Карітас Чернівців, які працюють в цьому напрямку. Карітас Дрогобич, Львівська область, потім з нами також Івано-Франківськ. Uh-huh. І зараз доєднується Тернопіль та Хмельницький. Uh-huh. Тобто ми розширюємося. Але стосовно Карітас Київ, на нас лежить покладені обов'язки на 5 областей. Uh-huh. Тобто ви можете виїжджати з Києва так? Для надання послуг? До нас можуть звернутися. І вже були в вашому житті, в вашій праці такі випадки? Так. Так. А чи можна сказати, не називаючи імен, які це були випадки, щоб приблизно люди знали, от які халепи можуть бути? І які допомогу ви в цьому плані надали? Знаєте, можу. Один із таких розповсюджених – це трудова експлуатація. Як і чоловіки, так і жінки були постраждалими. Це сексуальна експлуатація. Це і сурогатне материнство. Угу. Ще одна проблема. Це і трудова експлуатація, це діти. І ще, ну, і там ще декілька таких варіантів, угу, про які, на жаль, я не можу. Я розумію. А як до вас дійшли чутки чи відомості про ці випадки? Як ви про це дізналися? Це співпраця з соціальними партнерами, по-перше. Це превентивна робота, були й самозвернення. Це і в основному, якби, люди деякі і самі телефонували, звертались. Були випадки на вокзалі. Uh-huh. Жінка на вокзалі прохала допомоги, і дякуючи соціальним партнерам, які зрозуміли, що з нею щось не так, і звернулися до Caritas. Ну, от це важливо розуміти на конкретному прикладі, щоб люди слухають, думають, боже мій, от в мене ж була така ситуація, я не знала куди, я досі боюся комусь про це сказати. От про цей страх комусь сказати. Це важко потім з людиною, яка вже прийшла до вас, настільки її зігріти, розговорити, щоб вона все розповіла? Це нелегкий шлях, тому що люди травмовані, і в них перше, що це є, це недовіра. Угу. І цю недовіру треба подолати. І також я хочу сказати, що це залежить не тільки від тих, хто допомагають, і тих, хто постраждав, зрозуміти. Це все залежить від нашого суспільства, щоб ми про це вільно говорили і не були байдужими. І якщо ми бачимо такі випадки, або десь почули, або знаємо по можливості людині підказати, куди звернутися за допомогою, mm-hmm, а не казати, що ти сам винен. Це головне. Ну, звісно. Скажіть, будь ласка, відтоді, як почали у нас діяти такі громадські організації, такі благодійні фонди на кшталт Caritas, уже оця просвітницька робота серед населення ведеться. Але чи можна сказати, що населення стає більш грамотним в плані розуміння майбутніх проблем, якщо воно наважується на якісь там поїздки чи трудову міграцію, скажімо, порівняно з 90-ми роками чи з нульовими, чи однаково кількість випадків поганих не зменшується? Що стосовно там до 2000-х, я не можу сказати, тому що такої статистики, як такової, немає, але це не залежить від нас. Але пам'ятаєте, що в 90-х це були перші такі гучні випадки, коли наше суспільство дізналося про торгівлю людьми, тому що виїжджали наші жінки на заробітки і потрапляли в дуже-дуже сумнівні ситуації. Знаєте, не можу брати на себе відповідальність, сказати, що такі всі обізнані, і вони краще. Але те, що люди володіють більше інформацією, що вони завдяки партнерським організаціям, організаціям, які проводять превентивну роботу, вони знають, як себе захистити. Я, мабуть, буду точніше скажу, обізнані всі. Але дуже добре, що всі знають, як себе захистити, і що робити, і куди звертатися. А головне, що ніколи не треба боятися. Це, mm-hmm, дійсно, за це я скажу так. Це, mm-hmm, вони знають. І, до речі, мабуть, такий приклад. До нас зверталася одна людина, яка врятувала себе,
І вона, ця людина повідомила нам, що, ви знаєте, коли сталася зі мною така потенційна ситуація, ну, можливо, торгівля людьми, я згадала ті лекції за студентство, коли до нас приходили і там щось казали про те, що про правила безпеки, куди можна звернутися. І дійсно це спрацювало. І тому я, мабуть, скажу так, що люди зараз обізнані, вони знають, що треба робити і де звертатися. Головне – не боятися цього робити. Я згадаю ще раз про повномасштабну війну, в час якої ми живемо. І, можливо, це не ваша компетенція, але ми знаємо, що багато родин розшукують своїх чоловіків чи жінок, які потрапили в полон. Я знаю, що полоном, звільненням полонених займається держава. Є в нас уповноважений президента. Але чи якимось чином Карітас дотичний до проблем полонених? Ні? Так, дійсно, військове полонення – це компетенція більше це і міністерств, і правоохоронних органів. Але є такі моменти, як є такі моменти, тому що цивільний полон, наприклад, є дійсно були люди, які втягнені в торгівлю людьми, в експлуатацію заради виживання. Є такі випадки, які зафіксовані, і відповідно. Якщо ця людина підпадає під категорію допомоги, ну, мається на увазі, що тобто є доступ тобто, до персональних даних, так, незакриті дані, і є відповідний документ, який каже, що людина є, постраждала від торгівлі людьми, це можливо буде написана трудова експлуатація, ну, тобто зазначена в документі трудова експлуатація, дійсно, ну чому ні? Тобто ми не відмовляємо нікому. А от з військовими полоненими там більш інший складніший механізм. Я не можу вам за це говорити, так. Тому що не є спеціалістом цієї теми. Тому... А цивільний полон так, ну і так, і люди отримують допомогу. Угу. І якщо ви вже сказали, що хтось там, рятуючи себе, згадав про ваші лекції, то, вочевидь, оці матеріали, які ви принесли до нашої студії, також стосуються ваших лекцій. І якщо вони вже є у нас у студії, розкажіть, що ви принесли. Можливо, ці якраз матеріали комусь знадобляться, хтось до вас прийде за ними. Так, я принесла ці матеріали. Так, можете показати. Ось камера. Так, є така річ, як 5 маркерів безпеки. Про що вони говорять? Про те, що ми завжди всім нагадуємо. Це документи. Завжди пам'ятаємо, що ми документи нікому свої не віддаємо. Маємо тільки, якщо про це влаштовуємось, копії. Документ, який підтверджує особу, завжди при тобі. Транспорт. Якщо ти їдеш кудись далеко, обов'язково повідомляй своїх рідних. Залишай контакти, геолокації. Ми зараз дуже розвинені, дуже потужні. І всі маємо гаджети, які дозволяють нам мати таку як хмаринку, де скинути свої документи, і скинути геолокацію і номер автомобільного транспортного засобу. Потім обов'язково за кордоном, про те, що говорили, допомога. Якщо тобі пропонують допомогу, обов'язково фільтруй, хто тобі допомогу надає. Є можливість, зайди в інтернет, подивись інформацію про цю організацію. І обов'язково, коли їдеш за кордон, треба мати інформацію про організації, консульства, посольства тої чи іншої країни, номери телефону. Запиши, залиши з собою. Спілкування. Мобільний ми нікому свій не віддаємо, так? Саму трубку. Так, мобільний телефон, я маю на увазі, гаджет. Номер багато хто може мати. Зв'язок. Їдеш дуже далеко, домовся зі своїми рідними про кодове слово, так, яке буде казати, що ти, можливо, в небезпеці. А от про кодове слово я не знала. Це як? Це треба домовитись про яке слово, яке знають тільки в родині? Лайфхак. Ага. Ви так, обов'язково, ви з тією людиною, з якою ви домовляєтесь про те, що вона контролює ваше довге переміщення, ви домовляєтесь про кодове слово, наприклад, шафа. І коли вам до вас приходить від цієї людини слово шафа, то ви розумієте, що вона в небезпеці. Угу. Іноді, знаєте, шахраї пишуть якісь там прохання перерахувати гроші або ще щось і ще щось, то тоді варто запитати, про яке слово ми з тобою домовлялися? І якщо шахрай не знає, то тоді зразу людина бачить, що це шахрай її просить там перечислити гроші або надати якусь послугу. Я знаю, що це зараз популярне таке шахрайство, особливо на мобільному телефоні. Тому важливий лайфхак з тим, хто залишається вдома, але хто дуже і дуже дорожить вами,
домовляєтеся про кодове слово. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам, до речі. Що у вас ще цікавого ви принесли? І я би хотіла поділитися, що таке ми розробили, це наша остання розробка в нашому проєкті, але як то остання? Я маю на увазі свіжіша. Ще буде. Я тут би хотіла проговорити. Номер телефону зазначено на гарячій лінії. Це благодійний фонд «Карітас Київ», де можна, якщо звернутися за допомогою. Це 098-189-35-15. У нас єдина гаряча лінія, яка діє в «Карітас Київ», і будь-яка людина може для себе, там є, працює номерна система 1-2-3-4-5-6, вона може визначити для себе, який проєкт вона може звернутися. В тому числі під цифрою 6 – це допомога в проєкті з протидії торгівлі людьми. Ну, ці матеріали залишаться у нас в студії, але скажіть, вочевидь, вони є і на вашому сайті, якщо людям треба буде таки справді їх знайти? Так, у нас є сайт «Карітас Київ», там розповсюджена вся наша інформація. Ми, відповідно, маємо сторінку в Фейсбук «Карітас Київ», звичайно, і сторінка в Інстаграм «Карітас Київ». Яка тенденція? Зростає кількість звернень до вас чи менша є? Мені просто цікаво останнім часом. Зростає. Що цьому причина, як ви думаєте? Війна чи непевна ситуація в країні, чи те, що закриваються підприємства? Так, війна, економіка вплинула дуже на людей, тому що і відповідно рівень групи ризику виріс, тому що людина, втративши все, житло, роботу, все, родину, знаходячись в відчаї, вона може більше шансів, щоб потрапити до торгівця людьми. І знову ж таки, я повторюсь, тільки для того, щоб вижити. І вона на це має повне право. Угу. Чоловіки, жінки, яка тенденція? Хто більше потрапляє в халепу? Все відносно, 50 на 50. Вік теж немає? Вік, взагалі, зараз нема такого, нема більше чи менше. В будь-якому випадку все, як то кажуть, все в балансі. Угу. Ну і якщо порівняти, скажімо, наші теперішні реалії, українські, і, можливо, проблему торгівлі людьми в європейських країнах, адже ж, напевно, не тільки українці іноді стають жертвами, чи ми справді десь перевищуємо ці цифри, чи ситуація однакова у всіх країнах, незалежно від їхнього економічного стану, чи їхнього якогось перебування в тих чи інших обставинах? Ви знаєте, це дуже цікаве питання, я чекала на нього, тому що я хочу сказати те, що і про віки стать. Торгівля людьми, вона не має територіальних меж. Українці можуть постраждати в Україні від українців, українці можуть в Україні постраждати від іноземців, так само іноземці можуть постраждати на території України від українців. Тобто не в залежності. Єдине, що впливає в такому, якби на всесвітньому рівні між країнами, це який вид економіки розвинутий в той чи іншій країні, який рівень економіки. Тобто ми розуміємо, що якісь країни Латинської Америки, там є свої там протиправні дії, і там, можливо, буде більше втягнень, наприклад, в злочинні групування. Це все в залежності від рівня злочинності, як розвинуто це, і виду економіки. Насправді немає такої країни, що найбільше або найбезпечніша або найнебезпечніша. Mm-hmm. Нема такого. Поінформований значить захищений. Це золоте правило, ми його всі знаємо. Сьогодні ми поговорили про те, як не втрапити в пастку торгівлі людьми. Окремо під час повномасштабної війни, яка тільки загострює цю проблему. І розповіла я вам про те, як над цією проблемою, щоб допомогти людям, працюють фахівці благодійного фонду «Карітас Київ». Нашою гостею була пані Марина Микитенко, тренерка, лекторка, фахівчиня проєкту з протидії торгівлі людьми, саме в благодійному фонді «Карітас Київ». Більше інформації шукайте на сайті благодійного фонду. І, відповідно, там є контактні телефони, якщо вони вам, не приведи Господи, будуть потрібні в якійсь дуже і дуже непевній ситуації. Добру розмову з гостею провадила Галина Бабій. Дякую.